Вітаю директора Центру дитячої та юнацької творчості номер 3 Харківської міської ради. Шановна Любов Василівна, вітаю вас з Днем весни, краси. Нехай ця пора року приносить вам нові враження, натхнення та красу в кожному моменті. Вітаю заступників директора Центру дитячої та юнацької творчості номер 3 Харківської міської ради. Шановні Алла Вікторовна і Лариса Михайлівна, вітаю вас зі святом весни. Нехай перші квіти та теплі сонячні промені наповнюють ваше життя ніжністю і гармонією, а кожен день приносить радість і нові яскраві емоції. Хай проліса перший дарує вам ніжність, а сонце весняне дарує тепло. У березні вітер несе хай надію, і щастя, і радість, і тільки добро. Вітаю прекрасних жінок колективу Центру дитячої та юнацької творчості номер 3 Харківської міської ради з чудовим святом весни. Нехай кожен день буде наповнений позитивними емоціями, щасливими моментами, світлом та гармонією. Чорнобривці насіяла
у своїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я розлуки та зустрічі знаю, бачу я